Коли вас називали, ваші батьки думали, що роблять вибір. Але насправді вони обирали лише з того, що залишила їм тисячолітня м'ясорубка історії. Задумайтесь на секунду, чому серед нас так багато Іванів, Марій, Олексіїв та Катерин, але майже немає Жданів, Перваків чи Любав. Куди зникли всі ці давні імена? Якщо ви думаєте, що Олександр, Наталя, Петро чи Михайло це питомо наші українські імена, я вас зараз розчарую. Це все іноземні запозичення, грецькі, латинські та єврейські слова, які нам буквально нав'язували століттями. Спочатку це робила Візантійська церква, а потім жорстка імперська бюрократія. Щоб зрозуміти, як ми дійшли до сучасного списку імен, треба відмотати час у добу Русі. Тоді система працювала абсолютно інакше. Величні двоосновні імена на кшталт Святослав, Володимир чи Ярополк були суворою монополією еліт. Це був прямий маркер влади, як сьогодні корона чи булава. Простому селянину категорично не дозволяли мати таке ім'я, як в тогочасного князя. Звичайні люди носили імена обереги або просто описові імена. Народився першим, будеш називатися первак. Взимку зима. А щоб дитину не забрали злі духи, їй часто давали навмисно відштовхуючи ім'я, наприклад, Некрас або Шумило. Популярними були і назви тварин: вовк, сокіл чи заєць. Але у 988 році цей природний процес зламався. Разом із християнством прийшли церковні святці. Священники почали масово давати нашим предкам імена, які для їхнього вуха звучали просто дико. Уявіть, як для селянина 10 століття звучало ім'я Георгій, Єлена або Іоанн. Сьогодні ми розберемо всю масштабну історію наших імен. Ми подивимося, як український народ опирався цим церковним книгам, як вільні козаки перетравлювали складні іноземні слова, витворюючи з них суто наші українські форми, і як виникли оті самі закінчення на «ко», і найголовніше, як Російська імперія, а згодом і Радянський Союз, через примусову паспортизацію змушували нас записуватись Ніколаями замість Микол. Та придумували абсурдні імена Франкенштейни на кшталт Владлена. Ця історія дуже глибока і потребує часу, тому це відео буде тривати близько 25 хвилин, щоб нічого ми з вами не пропустили. Влаштовуйтесь зручніше, ви дізнаєтесь, що насправді приховує ваше власне ім'я. Мене звати Назар, з цього імені ми починати не будемо, я є автором цього YouTube каналу Контури Історії. Якщо ви ще на нього досі не підписані, підпишіться обов'язково і авансом наперед поставте вподобайку даному відео. А ми з вами рухаємося далі. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски. Отже, Русь. Дохристиянські часи. Якщо ви зараз заплющите очі і уявите собі середньовічний Київ або Галич, вам напевно здасться, що там по вулицях ходили суцільні Ярослави, Всеволоди, Стислави та Ростислави. Ми звикли до цього пафосу з підручників історії. Правда, один за одним вони все просто змінювали, і справді оцих 4 імені вся Русь по підручниках здається, що тільки так людей і називали. Але правда в тому, що якби ви тоді вийшли на Ринкову площу і крикнули «Гей, Святославе!», на вас би подивилися просто як на божевільного, або одразу відвели б до княжої дружини за образу тодішньої влади. Річ у тім, що оці красиві величні імена з двох основ, ті, що закінчуються на мир, слав чи полк, були ексклюзивною власністю еліт. Це був такий самий закритий клуб, як сьогодні списки найбагатших людей чи закриті якісь там віп-ложі. Двоосновне ім'я було своєрідним юридичним документом, який підтверджував твоє право на владу. Вдумайтеся в їхнє значення. Володимир – той, хто володіє великим, володіє світом. Святослав – той, чия слава свята і беззаперечна. Ярополк – очільник ярого, тобто лютого, непереможного війська.
Ці імена буквально програмували людину на те, що вона буде правити, воювати і збирати данину. Назвати сина Коваля чи Гончара Володимиром було не просто дивно, це було неможливо в принципі, бо це ламало весь соціальний устрій. А як же називали абсолютну більшість населення? Тих самих 95% людей, які орали землю, кували мечі і будували хати. Дуже прагматично. Жодного пафосу, лише суцільна функціональність. Часто ім'я давали просто за порядком появи в сім'ї. Народився першим, будеш первак або одиниць. Другий вторак, третій третяк. Знайомі слова, правда? Особливо первак. Звідси пізніше утворяться тисячі українських прізвищ. Давали імена і за обставинами народження. Народився в лютий мороз, зима або мороз. Все дуже просто. Була довгоочікувана дитина, називали Ждан або Бажан. А якщо не бажана, просто Неждан. Все максимально чесно і без зайвих сентиментів. Але найцікавіший пласт давніх українських імен – це імена обереги. У ті часи дитяча смертність була катастрофічною. Люди вірили, що хвороби і смерть приносять злі духи, які полюють на найкращих, найздоровіших дітей. Яка логіка змарнованому горем батька? Треба обманути смерть. І ось народжується красива, здорова дитина, а її спеціально офіційно називають некрас, тобто некрасивий. Або немилий, або погань, горе чи худоба. Злі сили дивляться, ага, ця дитина потворна і нікому не потрібна, тут нема що брати, підемо кудись там далі. Це був такий собі середньовічний магічний щит. Інший спосіб захисту – тваринні імена. Дитину називали вовк, ведмідь, сокіл, тур або заєць. Люди вірили, що разом з іменами людина отримує силу, витривалість чи швидкість тієї тварини. Тому бути вовком у 10 столітті було абсолютно нормально і навіть почесно для майбутнього мисливця. І ця унікальна самобутня система імен, де кожне слово мало конкретний, зрозумілий кожному сенс, проіснувала б ще дуже і дуже довго. Але настає 988 рік. Князь Володимир хрестить Русь. І разом із новою вірою, новою політикою та новими союзами на наші землі приходить абсолютний культурний землетрус. З Візантії привозять не лише ікони та книги, привозять святці, списки святих мучеників і праведників, іменами яких треба тепер називати власне всіх окрещених людей. Уявіть цей шок. Ти все життя був Добриною, твій сусід був Жданом. У тебе народжується син, ти несеш його до священника грека, а той тобі каже: твій син народився в день святого Євстафія. Тепер він буде хто? Євстафій. Для нашого предка це звучало як набір незрозумілих звуків. Ніхто не розумів, що це взагалі означає, що це за імена такі. Так почалася епоха подвійних імен. Церква вимагала свого, а люди продовжували жити за своїми правилами. Навіть найвища еліта мала по 2 імена. Ми всі знаємо княгиню Ольгу, але в хрещенні вона була Оленою. Князь Володимир Великий офіційно за церковними документами був Василем, а Ярослав Мудрий – Георгієм. Тобто в церкві чи в офіційному літописі писали одне, а вдома, в дружині, на полі бою використовували старе, зрозуміле слов'янське ім'я. І це протистояння офіціозу та народної традиції тривало не десятиліття, воно тривало століттями, поки не перетворилося на абсолютно унікальний український феномен, про який ми поговоримо з вами далі. І от у 988 році цей звичний світ ламається. Але щоб ми й надалі могли розкопувати такі пласти історії та розповідати їх вам голосно і якісно, нам потрібна ваша підтримка. Ми якраз зараз продовжуємо збір на новий студійний мікрофон,
Patreon для нашого каналу Контури історій. Посилання на банку та реквізити чекають на вас в описі та в першому коментарі, і є продубльовані у вас зараз на екрані. Дякую всім, хто долучається. Велика подяка всім тим людям, хто долучився. Ви зараз можете їх побачити на екрані. А ми повертаємося до того, як візантійські святці перевернули життя наших з вами предків. Християнство принесло нам церковні календарі святці. І разом з ними в наше життя увірвався гігантський потік абсолютно чужих слів. Це була справжня культурна та мовна експансія. Те, що ми сьогодні щиро вважаємо своїм рідним і звичним, насправді є міксом давньогрецької латини та євриту. Давайте розберемо це буквально на атоми. Уявіть, що ви відкриваєте словник стародавнього світу. З Близького Сходу, з давньоєврейської мови до нас прийшли імена, нерозривно пов'язані з біблійними текстами. Наприклад, Йоханан. Знаєте, хто це? Це наш звичний Іван. У перекладі це ім'я означає «Бог змилостивився». Звідти ж з івриту походять Марія, Михайло, Гавриїл, Ілля та Даниїл. З давньої Греції до нас імпортували імена, які дуже часто означали певні риси характеру, соціальний статус або якусь певну професію. Василь походить від грецького «басилевс», тобто цар. Петро – це Петрос, що означає камінь або скеля. Андрій – мужній, Анатолій – східний, Катерина, Олена, Микола, Степан та Григорій – це все величезний грецький спадок візантійської традиції. А з Римської імперії, тобто з латини, ми отримали імена здебільшого з дуже практичними військовими або описовими значеннями. Віктор – переможець, так само як є як Вікторія. Максим – найвеличніший. Павло від латинського Паулюс – малий. Валентин – сильний та здоровий. А тепер просто уявіть собі картину. Як уся ця антична і близькосхідна термінологія падає на голови звичайних українських селян у 10, 11 чи 12 століттях. У цих людей немає лінгвістичної освіти. Вони не знають, що таке латина чи єврит. Вони звикли до простих, дзвінких і зрозумілих слів на кшталт Ждан, Любава, Мороз, Богдан. А їм кажуть, відтепер ти Георгій, чи, ти, допустимо, якась Єлена, а ти Філіп. Для українського мовного апарата ці слова були настільки ж незручними, якби зараз вас змусили щодня носити лицарські обладунки в спеку плюс 40 градусів Цельсія замість зручного спортивного костюму чи якихось капців, шортів і так далі. В українській мові тоді взагалі не було звука F. Просто не існувало в нашій мові. Не було звички ставити кілька голосних підряд, як, для прикладу, у слові Іоанн. Одразу аж 3 голосних літери. І далі 2 приголосних «н». Не було таких складних нагромаджень приголосних звуків. І що робить український народ? Він не скоряється цьому всьому сліпо. Він починає геніальний процес, який філологи називають фонетичною адаптацією. А простіше кажучи, українці почали перетравлювати чужі імена, обтесуючи їх вже під нас з вами українців. Це був своєрідний потужний український фільтр, через який змушено було пройти кожне іноземне слово, щоб вижити на нашій землі і закріпитися в нашого народу. Давайте подивимося, як саме працював цей фільтр на практиці. Перше, непорушне правило – прибрати все незручне у вимові, щоб це можна було нормально, власне кажучи, просто вимовляти. Офіційне церковне ім'я Іоанн мало 2 голосні підряд. Нашому артикуляційному апарату це і близько не подобалось. Це ламало ритм мови. Тому Іоанн дуже швидко трансформувалося в гладке, зручне і дзвінке Іван. Далі, проблема із звуком F. Оскільки наші предки фізично не звикли його вимовляти, всі імена, які містили цю літеру, автоматично перероблялися або на літеру П, або на хв. Х і літера В. Так грецький Філіп став питомо українським Пилипом. Феодор перетворився на Ходора,
або Хведора. Фома став Хомою, а церковна Февронія в селі звучала виключно як Хаврона. Друге правило – заміна чужих голосних на рідні. Церковна Єлена моментально перетворилася на Олену. Звідси ж пізніше піде традиція змінювати російське Олександр на наше Олександр або Алексій на Олексій. Та в них через літеру А пишеться, в нас, власне, через літеру О. Українська мова завжди тяжіла до милозвучності, до чергування голосних і приголосних. Тому Акилина перетворилася на Килину, Ігнатій на Гната, а Євстафій став Остапом. Так, той самий Остап з повісті Гоголя Тарас Бульба – це за церковними книгами Євстафій. Але ніхто і ніколи в Україні не назвав би його так, в повсякденному буденному житті. Або взяти популярне ім'я Анна. В українській мові є таке потужне явище, як протетичний приголосний. Нам просто некомфортно починати слово з голосної А. Ми хочемо її на щось сперти, дати їй якусь певну опору. Так Анна отримала попереду літеру Г і стала нашою рідною Ганною. Третє правило, і воно, мабуть, найголовніше з всіх цих трьох, це додавання емоції та людяності. Українці дуже неохоче використовували сухі, пафосні офіційні форми імен у повсякденному житті. Нам завжди потрібна була якась певна емоційна прив'язка до людини, відчуття близькості, тому почали масово з'являтися пестливі та зменшувальні форми, які згодом витіснили оригінал. Іван ставав Івасем, Іванко – Янко, Марія – Марічкою, Марусою, церковний Даниїл миттєво скоротився до Данила або Данька. Офіційний Георгій, який взагалі був просто язиколомним для наших предків, оцю конструкцію вимовити, розділився на кілька самостійних народних варіантів. Юрій, Юрко, а в деяких регіонах Горгій або Юр. Важливо розуміти одну фундаментальну річ. Цей процес обтісування імен – це не просто якісь там помилки неграмотних селян, як нам потім століттями намагалися нав'язати російські там імперські філологи. Візьмемо в лапки тих їхніх горе філологів. Це суворі фонетичні закони української мови в дії. Мова працювала як живий, могутній організм. Вона брала чужорідний елемент і вибудовувала навколо нього свою захисну оболонку, щоб він не руйнував її внутрішню гармонію. Завдяки цьому століттями в Україні існувала паралельна реальність. Кожна людина жила подвійним, так би мовити, життям. У метричній книзі місцевої церкви священник старанно виводив гусячим пером: «Народився раб Божий Іоанн». Але як тільки цей Іоанн виходив за поріг церкви і повертався в село, він одразу ставав Івасом. Мати кликала його Івасиком, друзі на вулиці Іваном, а коли він виростав і ставав поважним господарем, до нього зверталися просто дядько Іван. Офіційне ж ім'я Іоанн так і залишилося лежати в якихось заполючених церковних архівах, нікому не потрібне і ніким взагалі близько не вживане. Ця подвійність була своєрідним суспільним компромісом. Церква отримувала свою суху звітність, а народ залишав за собою найголовніше – свободу називати своїх дітей так, як лежить їм до душі. Але найвищого свого розвитку, свого абсолютного апогею, ця народна словотвірність досягла трохи згодом. Тоді, коли на історичну арену вийшла верства людей, якій було відверто начхати на те, що там пише церква, пан чи король. Люди, які силою зброї відстояли право самим визначати, як їх будуть звати і як вони будуть записані в офіційних якихось там певних державних документах чи реєстрах. Ми переходимо до неймовірної епохи козацтва і славетних реєстрів війська Запорозького. Ми з вами з боєм буквально прорвалися крізь церковні святці, грецькі манускрипти і настінні забобони середньовіччя. І тепер переносимося ми з вами в епоху, де слово «воля» перестало бути якоюсь там певною абстракцією і стало стилем життя. Ми на Запорозькій Січі.
Уявіть собі, 1649 рік. Після тріумфальних перемог визвольної війни Богдана Хмельницького козацька канцелярія створює легендарний реєстр війська Запорозького. Це не просто сухий військовий облік чи якась там певна бухгалтерія. Це унікальна, безцінна капсула часу. Чистий зріз того, як насправді називали себе українці, коли над ними не стояли ні польські, якісь там королівські старости, ні чужі єпископи з їхніми там певними канонами. Якщо ви відкриєте цей реєстр сьогодні, ви не знайдете там жодного штучного офіційного покруча. Козаки відкидали ці речі, вони записували себе так, як їх називали матері на порозі хати, дружини на хуторах і побратими в куренях. У цих списках панує абсолютно кристалічна українська мовна стихія. Ось лише кілька імен із цього документа, які звучали на Січі буквально щодня: Грицько, Саміло, Хведір, Олелько, Левко, Ярема, Стецько, Панько, Кіндрат, Остап. Зверніть особливу увагу на цю фірмову кінцівку «ко». Століттями пізніше російська імперська, а згодом і радянська пропаганда намагатимуться переконати нас, нібито оцей суфікс «ко» – це якась зменшувальна, жалюгідна ознака, щось хуторянське чи якесь там другорядне. Мовляв, Хведько чи Грицько – це звучить нібито зневажливо. Це тотальна і всеосяжна брехня. У козацькому середовищі суфікс, оцей «ко», виконував зовсім іншу величну місію. Він був знаком братерства, рівності і приналежності до кола своїх. На Січі не було панів і якихось там підніжків. Там усі були козаками. І це народне закінчення підкреслювало власне повагу, близькість і рідність до людини. І що найголовніше, саме ці козацькі форми імен стали тими самими грандіозним фундаментом, на якому виросла чи не половина всіх українських прізвищ. Грицько породив Гриценка, Саміло – Самойленка, Хведір – Федоренка, Петро – Петренка. Коли козака, власне, записували в реєстр, він фактично закладав основу для прізвища свого всього майбутнього роду. Це був момент народження нашої сталої ідентичності. Козаки створили потужну мовну зону. Вони взяли чужі запозичення, пропустили їх через свій фільтр і видали нагору систему, якою пишалася буквально будь-яка європейська нація. Це була епоха, коли бути українцем за іменем означало бути вільним господарем своєї української землі. Але історія, на жаль, не терпить довгих, якихось певних ідилій. Вольниця на Січі не могла триматися вічно. На наші землі поступово насувався важкий, залізний імперський коток. І коли він докотився до українських міст і сіл, за наші імена взялися набагато жорсткіше, системніше і зі зброєю в руках. Ми залишаємо за собою козацьку вольність і входимо в темніші часи. У 18 та 19 століттях українські землі опиняються під жорстким контролем Російської імперії. І нова влада дуже швидко зрозуміла одну просту річ: щоб остаточно підкорити народ і стерти його ідентичність, недостатньо забрати в нього землю чи заборонити мову в книжках. Треба залізти в найглибші особисті документи. Треба забрати ім'я, перетворивши його на інструмент русифікації. Здавалося, православна церква була одна і до того. Але російська синодальна система кардинально відрізнялася від київської традиції. Петербург починає вимагати жорсткої, тотальної стандартизації. Місцевим священникам тепер суворо забороняють записувати дітей у метричні книги так, як вони звучали в народі, так, як вимагала багатовікова традиція. Уявіть собі роботу тодішнього писаря чи сільського священника під пильним наглядом імперського чиновника. Батьки приносять дитину і кажуть: народився Микола, а священник дивиться на них з переліком або взагалі зі зверхністю, бере перо і виводить на папері «Младенець Ніколай». Батьки просять записати дівчинку Ганною, а в метрику летить виключно імператорське Анна. Олексій перетворюється на Алєксєя,
Дмитро стає Дімітрієм, а Михайло Міхаїлом. Усі козацькі і народні форми цинічно стираються з офіційних документів як щось незаконне, взагалі неправильне, малоросійське, ну і взагалі непрестижне. Так починається епоха великого державного переписування. Якщо ти хотів зробити хоч якусь кар'єру, вступити до імперського університету, отримати посаду в місті чи просто уникнути постійних цькувань і прискіпувань чиновників, ти був змушений підкоритися. Імперська машина методично і планомірно вбивала в голови українців простий, але отруйний стереотип. Твої рідні імена, твої народні форми це ознака неосвіченості і взагалі відсталості. А от російські варіанти це начебто висока культура, освіченість і статус. Імперія навмисно маргіналізувала все українське, перетворюючи народні імена на клеймо селюка, від якого люди намагалися відхреститися буквально при першій же взагалі можливій нагоді. Цей психологічний злам працював просто безвідмовно і болісно. Навіть ті батьки, які самі вдома розмовляли виключно українською мовою, все частіше обирали для своїх новонароджених дітей імперські адаптації. Просто, щоб полегшити їм життя в майбутньому, щоб захистити від системного тиску. Це була взагалі класична, м'яка на вигляд, але жорстока за суттю асиміляція на рівні світовідокремлення від власного роду і власного коріння. Ця політика тривала десятиліттями, поступово виростаючи в побут і стаючи новою нормою. Але те, що робила царська імперія, згодом здасться просто дитячою забавкою порівняно з тим просто небаченим ідеологічним абсурдом, який влаштує українським іменам хто? Радянська влада. Ми з вами залишаємо позаду царську імперію, але потрапляємо в справжню ідеологічну шизофренію ХХ століття. Радянська влада вирішила знищити не просто релігію чи якісь там старі традиції. Вона вирішила створити абсолютно нову людину. Гвинтика індустріальної машини, у якого не мало бути ані минулого, ані коріння, ані національної пам'яті. І ця нова людина потребувала нових, звичайно, що імен. Так на світі з'явився найбрутальніший абсурд в історії українського іменословення. Більшовики скасували церковні святці і замінили їх на революційний календар. Замість святих тепер поклонялися вождям, лозунгам і заводам. У документах новонародженим почали масово вписувати імена Франкенштейна, які сьогодні виглядають як чорна комедія, але тоді були жорстокою реальністю. Чули про Владлена? Це Володимир Ленін. Або Кім на честь комуністичного інтернаціоналу молоді. Даздра Перма. Це не є якесь екзотичне ім'я. Це абревіатура від гасла «Да здравствует 1 мая». Дівчат називали тракторина, індустрія, п'ятирічка чи електрифікація. До речі, на цьому етапі, можливо, комусь це не сподобається, але зроблю певну аналогію. В 22-му році в нас була така сама масова шизофренія називати хлопчиків, дівчаток, які народжуються чомусь, зброєю американською. Джевеліни, енлави і всяка ця історія. Не знаю чому, але теж така якась, на мою думку, суб'єктивно шизофренія, певно, була. Батьків, які намагалися протистояти цьому і дати дитині нормальне людське ім'я, часто звинувачували в буржуазному, як завжди, націоналізмі. Але справжній фінальний удар по українських іменах завдала радянська паспортна система 30-х років. Саме тоді масової паспортизації зазнали мільйони селян, які до цього взагалі не мали паспортів. Радянські органи ЗАГСу жорстоко уніфікували всі записи за російськими стандартами. Ніхто більше не зважав ані на якісь там локальні традиції чи якісь там питомі українські форми. У документах остаточно зацементувалися Ніколаї, Єлени, Олександри чи там якісь Міхаїли. Навіть якщо батьки хотіли назвати дитину українським ім'ям, чиновники у відомствах
часто просто відмовлялися, це взагалі робити, вимагаючи писати по-радянському, тобто російською. Радянська система досягла того, чого не змогла зробити жодна імперія до неї. Вона зробила русифікацію імен тотальною і безкомпромісною, загнавши все автентичне в глибоке підпілля. Сьогодні ми з вами живемо в унікальний час, коли нарешті повертаємо собі своє. Батьки все частіше відмовляються від насаджених стандартів і обирають для дітей глибокі, справжні українські форми. Знову масово звучать Данила, Лук'яни, Соломії та Ірини. Наше ім'я – це не просто набір звуків, це історія компромісів, виживання та століть боротьби за право бути собою. Коли вас наступного разу назвуть на ім'я, згадайте, який неймовірний шлях воно пройшло крізь віки, щоб дістатися конкретно до вас. Але щоб ми і надалі могли розповідати про такі масштабні історії голосно, якісно і без цензури, нам потрібна ваша фінансова підтримка. Ми продовжуємо збір на новий студійний мікрофон для каналу, там залишилося буквально трішечки дозбирати. Кожен ваш внесок наближає нас до цієї цілі. Посилання на банку та реквізити будуть закріплені в описі та першому коментарі під даним відео, і по стандарту виведені у вас у вигляді QR-кодів на екрані. Ви можете поставити відео на паузу, відсканувати QR-код і підтримати нас мікрофоном, власне, для звуку і голосу. Обов'язково подивіться моє попереднє відео про прізвища, я вам тут виведу, як воно виглядає в нас на каналі, плюс, коли додивляєтеся це відео до кінця, вам YouTube буде рекомендувати одне із відео, це, власне, буде наше минуле відео за прізвище. Обов'язково його перегляньте, воно з цього циклу, я думаю, що ми цей цикл будемо продовжувати, бо вони взагалі скажімо так, ідеально доповнюють одне одного за тематиками. Напишіть у коментарях, як вас звати і чи знаєте ви справжню історію свого імені. Підписуйтесь на канал Контури Історії, мене звати Назар, я є автором цього YouTube каналу. Тримаємося і побачимося з вами в наступних відео. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.